На які події врожайна п'ятниця, вже за мить дізнаєтесь у випуску інформаційної програми «Час». З вами Анна Товт. Вечір добрий! З дефіцитом бюджет на 2017 рік. Підсумкове засідання – сесія Хуської міської ради. Законні чи ні? Експорт деревини, серцево-судинні захворювання, конференція кардіологів. Мандарини на столі – користь чи ні? Вечірня екскурсія містом – історичні мотиви. За минулу добу внаслідок бойових дій на сході країни знову загинули двоє українських військових, ще троє отримали поранення. Про це під час брифінгу повідомив речник Міністерства оборони України з питань АТО Андрій Лисенко. З 22 на 23 грудня російсько-окупаційні війська 22 рази вели вогонь по позиціях українських військових. У ніч на 23 грудня у Рахові, що на Закарпатті, розбірки закінчились стріляниною. В результаті одна людина загинула. О 23 грудня посеред ночі до поліції надійшло повідомлення про вторгнення на приватну територію до одного з подвір'їв в місті Рахові. На місце події негайно виїхала група швидкого реагування. На місці події вже було з'ясовано, що до подвір'я проникли двоє осіб, які намагалися підпалити автівку марки Audi A6. Дані особи встигли облити машину займистою речовиною, але не встигли її підпалити, оскільки через вікно їх побачив власник автівки, який за цим товаришем саме перебували вдома. Вони вибігли на вулицю, одного з цих двох, які проникли до подвір'я, вони самостійно їм вдалося затримати, між ними виникла бійка, і вже, як зараз з'ясувалося, товариш власника автівки мав при собі нелегальну зброю вогнепальну, з якої він здійснив три постріли в бік цього чоловіка. Його забрала швидка допомога, яку викликали правоохоронці. Вже в реанімації чоловік помер. Як повідомили у правоохоронних органах, іншому палію вдалося втекти з місця події. Його розшукує поліція. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження. Особу стрільця затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, тобто його зараз поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Слідчі в ході досудового розслідування звертаються до суду з клопотанням, щоб стрільця взяти під варту на час досудового розслідування. Тобто слідство наразі триває. Рекорд. Майже 3 мільйони пачок контрабандних сигарет вилучили словацькі митники 20 грудня на фермі в селі Лучки в районі Міхайловце. Працівники поліції Словаччини кажуть, йдеться про 145 тисяч блоків сигарет різних марок та ухилення від сплати податків на майже 280 тисяч євро. Митники вже затримали власника ферми, 35-річного місцевого жителя, тепер шукають власника автомобіля. Контрабандистам загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. Вантажівка з цигарками заїхала у ЄС за документами без вантажу, тобто порожня, хоча згідно з інформацією, вказаною в документах, важила на 3 тонни більше, ніж мала б. На Закарпатті з нового року запрацює відділ боротьби із незаконним обігом наркотичних речовин. Про це заявив очільник закарпатської поліції Роман Стефанишин. На початку грудня цього року депутати Закарпатської облради звернулись до Генерального прокурора України, голови СБУ та міністра МВС України щодо загрозливої ситуації з незаконним розповсюдженням наркотичних речовин в Закарпатській області, де вимагали відновити в структурі поліції області відділ боротьби з незаконним обігом наркотичних речовин, який був ліквідований з незрозумілих причин. До речі, 83% усіх офіційно зареєстрованих наркоманів Закарпаття живуть в Ужгороді. З нового року в Україні запрацює дорожня поліція, яка матиме функції колишньої ДАІ. МВС вирішило створити новий підрозділ. Усього в Україні планують створити близько 300 патрулів дорожньої поліції. Вони стежитимуть за порядком на дорогах як державного, так і міжнародного значення. Більше 30 мільйонів гривень. З таким дефіцитом бюджету вступає в новий рік Воловеччина. Районні обранці на сесії затвердили його в розмірі більше 194 мільйонів гривень. Без допомоги з області не обійтись, кажуть чиновники. В інакшому випадку вже за кілька місяців лікарі, працівники дитсадків та технічні працівники освіти залишаться без зарплати. Як планують латати дірки в бюджеті, дізнавалась Світлана Комлєва.
Аж ніяк не можна назвати збалансованим бюджет Воловеччини на наступний рік. Заробити у 2017-му планують лише 17 мільйонів. Основні надходження – це податки, які сплачує Держлісгоз по місцеву казну. Також податки від фізичних осіб. Та це крапля у морі у порівнянні з витратами. Дефіцит бюджету порядка 34,5 мільйона. У всього бюджет 194 мільйони, власних надходжень 17 мільйонів. Ну, але там йде різні субвенції, дотації і так далі. Медичні галузі у нас, в принципі, досить погано, так як минулого року, на 7 місяців вистачає заробітної плати. Технічні працівники освітніх закладів, ви знаєте, що зараз будуть фінансуватися з місцевого, тобто з районного бюджету, нам вистачає на 4 місяці. Дитячі садочки на 3 місяці. От така реальна ситуація з таким з нашим бюджетом. У районі сподіваються, що традиційно вийти із скрутного становища допоможе область. Приблизно, ми так собі приблизно взяли, що десь 2 мільйони, може, будемо мати вільні залишки, які направлені на заробітну плату, бо ситуація в районі катастрофічна із забезпеченням заробітної плати. У нас забезпечено на 3 місяці дитячі заробітну плату, забезпечено на 3 місяці дитячі дошкільні заклади, на 4 місяці технічні працівники шкіл. Значить, їх потрібно як мінімум довести до першого півріччя. Я думаю, що область нам мусить допомогти. Без області ми практично не виживемо. Ми гірський район і ми без підтримки області район не виживе. Ці кошти, які ми виділили на медичну дотацію, будуть розподілені рівними порціями до кінця року. Це так, як було прошлий рік, у нас 30% була заробітна плата за січень, лютий медикам. І ми приймали рішення, перевиконання своє, що ми мали порокові вільні лишки, ми спрямовували на виплату заробітної плати своїм же працівникам, своїм людям, щоб галузь медична в районі функціонувала. Щоб приймалися люди в лікарні, щоб працювала лікарня, щоб було забезпечено харчування, медикаменти і так далі. Утім, є і позитивні очікування. У районі сподіваються, що у 2017 році нарешті почнуть відновлювати зруйновані автошляхи району. Врахована поправка звернення Закарпатської області до Верховної Ради. Поправка врахована, і ми і область попала в пілотний проект, так само як попала Одеська область, Волинська, Львівська. За перевиконання дохідної частини от в митниці. І за рахунок, думаю, цих коштів буде і йти ремонт доріг в області, і, думаю, так само і в нашому районі. Найпроблемніші дороги – сполучення Воловець, Скотарське та Верхні Ворота, Лази. На ремонтні роботи цих автошляхів виготовили проектно-кошторисну документацію. Проекти вже зареєстровані і в Мінрегіонбуді. По умовах ДФРРу, значить, ці громади повинні забезпечити 10% співфінансування. Якщо 90% дає держава, 10% повинні забезпечити співфінансування громади. Питання, яке викликало бурхливі дискусії у сесійній залі, стосувалось визначення депутатами трьох опорних шкіл району. На ці заклади передбачені автобуси та інше шкільне обладнання. Однак консенсусу у цьому питанні так і не дійшли. Тож вирішили перенести його на наступну сесію. 22 грудня відбулося пленарне засідання 8-ї сесії Рахівської районної ради. На порядку денному роботи сесії було 37 питань. Серед них – звіт голови районної ради, галузеві районні програми, зміни до них, звернення відносно мораторію на вивіз кругляку, а також проект бюджету на 2017 рік. Бюджет на 2017 рік прийняли і хуські депутати. Крім головного фінансового питання, розглянули і ряд інших проєктів, які стосуються земельних відносин, майна, комунальної власності тощо. Проголосували депутати за проєкт розвитку міста. Подробиці засідання у сюжеті Вікторії Василинець. Останнє у цьому році засідання сесії Хуської міської ради розпочалося дещо нетрадиційно. Після чого сесія розпочала свою роботу. Із 34 міських депутатів зареєструвалося 30. Загалом на порядок денний винесли 40 питань. Однак перед голосуванням за нього у цілому обранці винесли на розгляд ще одне питання – про оплату праці. І тільки потім затвердили його. Відтак заслухали звіт міського голови про здійснення державної регуляторної політики радою та її виконавчим комітетом у сфері господарської діяльності за 2016 рік. Планування діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів, створення
встановлення та ведення реєстру чинних регуляторних актів у місті, оприлюднення документів, підготовлених у процесі здійснення регуляторної політики, проведення роз'яснення роботи по реалізації державної регуляторної політики, моніторинг звітів про відстеження результативності регуляторних актів. «Слуги народу» внесли зміни до бюджету на рік, що минає. «Міському бюджету виділено додатково кошти 990 тисяч соціальної субвенції, яка спрямована на погашення заборгованості за спожиті енергоносії, бідних субсидій. Також, враховуючи стан виконання робіт по окремим об'єктам та з метою забезпечення 100% розрахунку за виконання роботи, виникла необхідність виділити додаткові кошти». Власне виділення з міської казни додаткових коштів на одні об'єкти забезпечено за рахунок зменшення видатків на капремонт інших. Щодо програми «Питна вода», то і тут внесені зміни. До речі, як і до програми реконструкції, ремонту та утримання комунальних доріг, затвердили і більше десятка програм на наступні роки та стратегію розвитку міста Хуст до 2022 року. Однак перед тим, як приступити до обговорення та зрештою прийняття головного фінансового документу міста на 2017 рік, міський голова взяв слово. Він не може бути ідеальний бюджет, він ніколи не був ні в місті, ні в Києві. Ви бачили, як приймався бюджет до ранку в Верховній Раді. Тисячу поправок носилися, щось приймалося, щось не приймалося, щось відхилялося, але бюджет, так би мовити, прийнятий. Після чого головний фінансист роз'яснили, яким буде бюджет у році наступному. В проєкті на 2017 рік передбачено профіцит по загальному фонду та дефіцит по спеціальному фонду в сумі 21 187 300. Це обсяг коштів загального фонду, які передаються до спеціального фонду до бюджету розвитку. Після того, коли був прийнятий державний бюджет, нам прийшли остаточні показники уточнення. У нас загальна сума освітньої субвенції збільшується на 3 000. За проектом рішення, загалом доходи у бюджеті 2017 складають 284 208 000 гривень. Видатки – таку ж саму суму. Власне, фінансовий документ викликав у депутатів тривалі кількагодинні дискусії. Прошу внести зміни в проєкт бюджету, саме в текстову частину, доповнити її таким пунктом. Пропозиції головних розпорядників коштів про внесення змін в річні розписи фінансування, зміну обсягів видатків, зміну переліку, тому що вони мають право міняти протягом року. Такі пропозиції вони подають фінуправлінню виконкому після погодження їх з бюджетною і профільними комісіями. Формат рішення є затверджений Мінфіном. Текстова частина і табличний варіант ми не можемо робити. Ніяких доповнень, є чітко визначено, які позиції мають бути визначені. Вулиці стартують обсяг капітальних видатків вартість 500-800 мільйон гривень. В той же час, чомусь у цьому році, передбачається виключно із загального обсягу лише 25 тисяч гривень, лише 50 тисяч гривень. Виготовлення проєктно-кошторисної документації і проходження експертизи. Ми ЖЕК ліквідували, тому що ми його утримуємо, нам важко його утримувати, мільйон в рік ми за нього платимо. Тут у нас виходить так, КП «Екохуст» 12 тисяч допомагаємо, реклама «Хуст» 1 850 000, КП «Дозвілля» 741 тисяча. Тобто ми маємо інші комунальні підприємства, які теж отримуємо за мільйон. Для чого їх тоді створювати? БТІ для чого створювали? Так, для того, щоб ми потім його утримували так само. Фінансова підтримка окремих об'єктів, організацій та підприємств, в тому числі комунальних, а також підтримка малого і середнього бізнесів, деяким депутатам здалася недоречною, як і те, що часто виділяються кошти на реалізацію проєктів лише на папері. Зрештою, окремі зауваження обранців взяли до уваги. Однак жодна із пропозицій підтримку у більшості депутатів не знайшла. У результаті 27 депутатів із 30 зареєстрованих проєкт рішення про міський бюджет Хуста на 2017 рік підтримали. Двоє проголосували проти, один утримався. Під час засідання ухвалили ряд рішень, пов'язаних з врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності, а також розглянули питання про оплату праці. Державним бюджетом на 2017 рік встановлено мінімальну заробітну плату на рівні 3200 гривень. На 2017 рік зросте в середньому на 87%. На таблиці ви бачите, це розмір посадового окладу і розмір нарахованої заробітної плати станом на 1 грудня із діючими на сьогодні посадовими окладами. Також обранці надали матеріальну допомогу окремим хустянам, у тому числі і родині Роберта Масла, який загинув на Сході.
Державною фінансовою інспекцією Закарпатської області проведено ревізію Ужанського національного природного парку, в ході якої виявлено ряд порушень. Саме Ужанським НПП за рахунок коштів загального фонду здійснювалося незаконне утримання окремих працівників. У зв'язку з цим завдано збитків державі у сумі 56 тисяч гривень. Також виявлено порушення в надбавках заробітної плати, призначенні премій та відпускних, в результаті чого незаконно використано бюджетних коштів 20 тисяч гривень. В ході ревізії також виявлено порушення в збереженні державного майна. Про ці та інші незаконні дії працівників парку проінформовано прокуратуру Закарпатської області. Не дозволили вивезти. На Великоберезнянщині активісти зупинили фуру з іноземними номерами, яку завантажували дровами з документами від Ужанського національного парку. На місце викликали поліцію. Та чи дійсно незаконно підприємець віз паливні дрова за кордон, з'ясовували наші журналісти. Оскільки на штрафмайданчику місцевого відділку поліції місця для цієї вантажівки не знайшлось, тимчасово тримають затриману фуру на орендованій території районного автодору. Кілька днів тому, побачивши, як автівку на угорських номерах неподалік залізничного переїзду у Великому Березному вантажать паливними дровами, активісти перекрили вантажівці рух. Визвали поліцію нашу районну, вони вже тепер в судовому порядку перевіряють ці всі їхні папери щодо легальності цих дров чи нелегальності. Зайдіть ви в любе село Березнянщини, і це перша проблема – це відсутність дров. Як можна вивозити наші дрова з району, коли, наприклад, ряд сімей в кожному селі, навіть наші школи, садочки, бібліотеки, вони не забезпечені на даний час дровами. А ми можемо собі наліво-направо продавати їх, де кому хочемо. Я думаю, що спочатку ми маємо бути з дровами, бо зараз це біда, а газ у нас не забезпечена верховина. Документи на деревину водій пред'явив, та чи вони справжні – це питання турбує активістів найбільше. Такого не може бути закону, що один бере, другий не бере. Як нам вже стало відомо, суд вирішив питання на користь підприємця. Телефоном ми зв'язались з директором Ужанського національного природного парку. Головне питання до керівника – чи забезпечені люди паливними дровами на Березнянщині, та чи у законний спосіб підприємець заготовляв дрова. Ми подали дозвіл на вирубку 2400 метрів кубічних на 2016 рік деревини. Ну, це в основному хворої деревини. Значить, її ми продаємо на умовах франколісу. Її купляють чи підприємці, чи місцеві жителі. Він купив цю деревину на законних підставах, він заплатив касу. За словами директора Ужанського національного природного парку, ситуація з заготівлею дров під контролем. А затримана автівка везла деревину із села Забріть, де проблем з опаленням у місцевих немає. То тут абсолютно немає біля Березного конфлікту по цих забезпечених дровах. Вони є в верхніх населених пунктах, в районі Ужок, Волосянка, Ставне, Лубня, тому що там дійсно, а там всі дрова віддані місцевому населенню. У разі нестачі дров директор рекомендує місцевим звертатись із заявами до філій Ужанського природного парку. Тим часом, за словами місцевих, чи матимуть вони доступ до деревини – питання відкрите. У Мінсоцполітики пояснили, коли перерахують субсидії через підвищення мінімальної зарплати. Підвищення мінімальної зарплати до 3200 гривень від 1 січня 2017 року не вплине на цьогорічні субсидії. Пільги, призначені громадянам на оплату житлово-комунальних послуг, не переглядатимуть до кінця поточного опалювального сезону, який триватиме до 30 квітня. Про це повідомляє Міністерство соціальної політики. Наразі в Україні субсидії отримують понад 6,5 мільйонів сімей. Заяви на їхнє одержання подали більше 7 мільйонів родин. У школах Берегівщини карантин. У районі перевищено епідпоріг. У зв'язку з погіршенням епідеміологічної ситуації в навчальних закладах Берегова відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На карантин школи закрили із 23 грудня до 10 січня. У садочках буде посилено епідрежим. Батькам рекомендують не приводити у садочки хворих дітлахів. Із 26 грудня на карантині перебуватимуть також школярі Іршави. Триватиме він 14 календарних днів. За даними МОЗ, від грипу в Україні вже померло 5 людей, 3 із них – дітей.
Про проблеми та досягнення у лікуванні серцево-судинних захворювань говорили кардіологи області на черговій конференції. Лікарі ділилися досвідом та розповіли про найпоширеніші кардіологічні недуги, причини їх виникнення і методи профілактики. В Україні 2/3 смертей припадають на серцево-судинні захворювання. На Закарпатті ситуація не краща. Вагома причина цього – гіпертонія серця, запобігти якій допоможе лікування. І саме правильне медичне втручання продовжує життя хворого на 18 років. Ігнорування серцево-судинних недуг тягне за собою наслідки. Більше на четверть інфарктів міокарда, коронарних різних ускладнень. Якщо ми не лічимо ішемічну хворобу серця, ми маємо наполовину більше хворих із серцевою недостатністю. І якщо ми не лічимо гіпертонічну хворобу, ми більше як на треть маємо більше інсультів. Але не менш важливим у здоров'ї серця є лікування аритмії. Один з її видів призводить до смерті чи важкої інвалідності. Існує ризик утворення тромбів у порожнинах серця, які потім вилітають і потрапляють у головний мозок і визивають інсульти. Інсульти дуже важкі, дуже тяжкі, більш тяжкі, ніж у хворих без фібриляції передсердя. І це приводить до смерті хворих і до інвалідізації. Як завжди, лікарі наголошують і на профілактиці захворювань. І ця відповідальність з наступного року ляже на сімейних лікарів. Один із них – Ростислав Сидоран – підтверджує можливість відшкодування державою медикаментів від гіпертонії. Такі ліки унеможливлюють ускладнення захворювань серця. Артеріальна гіпертензія потребує постійного прийому гіпотензивних ліків. І для того, щоб не було потім якихось таких ускладнень, як інфаркти, інсульти. Ну, і крім лікувальної сторони, дуже важливим є профілактика. Також сімейні лікарі вже можуть і діагностувати серцеві хвороби. Щоправда, в Україні діє діагностичний центр, де визначають не лише поширені, а й рідкісні патології. Маємо зараз можливість всіх пацієнтів з гіпертрофічною кардіоміопатією робити їм генетичну діагностику за підозрою на хворобу Фабрі. Це хвороба накопичення, дуже рідкісна патологія. З пацієнта беруть 4 краплі крові, і це безкоштовно відправляється за кордон на діагностику. Подібні конференції медики організовують, щоб обговорити нові рекомендації та поділитися власним досвідом. У майбутньому це дозволяє на первинному етапі правильно діагностувати, а відтак і лікувати серцево-судинні захворювання. Платники податку на прибуток, які перебувають на обліку в територіальних органах головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області, упродовж 11 місяців поточного року сплатили до зведеного бюджету 341 мільйон гривень. З них до державного бюджету понад 306 мільйонів гривень, до місцевого – більше 35 мільйонів гривень. Рахівщина – туристичний куточок Закарпаття. Готелів, турбаз та комплексів в районі чимало, однак є об'єкти, які, відверто кажучи, відлякують туристів. Такі покинуті будівлі бачили і наші журналісти. Всі, хто навіть проїздом відвідав село Кваси на Рахівщині, не міг не звернути увагу на закинуту будівлю, що височіє над населеним пунктом. Ця будівля знаходиться у занедбаному стані вже більше 20 років. У свій час тут мало бути щось на зразок туристичного комплексу. Очевидно, не судилося. Поодинокі місцеві жителі, яких нам вдалося зустріти біля турбази, запевняють, що комплекс не працював ніколи. Я відколи себе пам'ятаю, відтоді він є. А він в такому стані, тут ніхто нічого не робить, нічого? Ніхто тепер нічого тут не робить, скільки я. Як він такий розвалений, ніхто не робить. За словами сільського голови Квасів, комплекс належить київському підприємцеві. Однак останній з невідомих причин не бажає його ні продавати, ні добудувати. Ми направляли листи, звідти постійно приходило, що адресат за даною адресою не проживає. Що могли, зверталися, просили, щось потрібно робити і так далі. Практично до цього часу власник не цікавиться власним об'єктом. Він би повинен його огородити, він би повинен навести там порядок кінець кінців. До споруди є вільний доступ, вона нічим не обгороджена, немає застережливих знаків та перебуває у не найкращому стані. Закинуті будівлі, як у нас і прийнято, з часом перетворюються на смітники та туалети. Цей комплекс не виняток. За словами місцевих жителів, це місце одне з найулюбленіших для забавок місцевої дітвори. Наскільки підходяще та безпечне – без коментарів.
У селі кажуть, що літа на канікулах дітей тут чимало і щороку новий нещасний випадок. На щастя, без фатальних наслідків, але поки що. У Рахівській районній адміністрації було створено комісію з надзвичайних ситуацій, яка займається цим питанням. З цього приводу ми декілька разів проводили і нараду, і обговорили це питання, що ми можемо зробити. Насправді, на жаль, я можу сказати, що всі наші дії втрачені впусту. Ми так само приймали рішення на покмісті ПТНС, ми шукали власника, чиє це є. Ми надсилали їх йому листи, прохання з'явитися, сконтактувати з нами, щоб ми вирішили якісь певні питання щодо демонтажу цих аварійних конструкцій. Тому що це справді є проблема. Однак він на контакті зовсім абсолютно ніякі не йшов. Абсолютно. За словами Квасівського сільського голови, зверталися у безліч інстанцій. Однак безрезультатно. Власник сплачує єдиний податок. І все. І це практично за 3 гектари землі. Єдине, що ми просто рекомендували, то знову ж таки ми рекомендували, бо це питання розглядали у 2015 році. Рекомендували голові сільської ради, спільно знову ж таки з власником, якимось чином все ж таки зробити, якщо немає можливості демонтувати ці конструкції, то хоча б огородити цю територію, щоб туди не заходили діти чи туристи, які ходять попри цю споруду. Земельний податок підприємець сплачує і притягнути його до відповідальності не вдасться. До речі, через цей комплекс проходить туристичний маршрут на вершини Петрос та Говерлу. Відповідно, туристи також з задоволенням відвідують небезпечну будівлю. І не лише вони. В літній час цю споруду використовують навіть для ігри у пінбол. Тож, чи вдасться вирішити це питання до того, як постраждає ще хтось – питання. У Береговій фура зламала обмежувач руху. 22 грудня водій вантажівки, порушуючи правила дорожнього руху, скерував авто через міст, відповідно пошкодивши обмежувач за висотою. Завдяки камерам КП «Берегвідео» злочин було зафіксовано, а водія оштрафували працівники поліції. Ця ситуація має бути ще одним нагадуванням водіям про потребу чітко дотримуватися запроваджених обмежень, повідомив на своїй сторінці в соціальній мережі міський голова Берегова Золтан Бабяк. Цього року вже 6 осіб отруїлися мандаринами, тож корисний чи навпаки шкідливий цей фрукт, яким так люблять ласувати взимку люди, дізнавалися мої колеги. Ні один стіл на новорічні свята не обходиться без цього смачного зимового цитрусу. Різні на смак – солодкі й трохи кислуваті мандарини. Але перш ніж поласувати цим смаколиком, треба вміти їх обирати. Продавчиня пані Наталія у першу чергу радить звертати увагу на їх зовнішній вигляд. Треба м'якче і щоб були тонкошкурні, не такі, а гладкі. Тоді вони хороші. Втім, немає різниці, які за розміром мандарини. Продавці наголошують, головне, аби мали естетичний вигляд. Разом з тим додають, мандарини сорту Клементи найсмачніші. Вони солодші та мають менше кісточок. Це вивів італійський монах, так говорять нам. І без косточок, і всі люблять, діти люблять, вони легко чистяться і дуже солодкі. Родом ці смаколики з Італії та Іспанії. І хоча щодня, як каже одна з продавчинь, отримує нову партію цитрусових, але у порівнянні з минулим роком купують гірше. Слабо купують, люди не мають гроші, що кілограм, пів кілограм, більше не купують. Минулий рік більше, ліпше був. Та жена Миколай ліпше брали, ніж зараз в цьому році. Власне, покупці чітко слідують настановам і обирають цитрусові згідно з рекомендаціями продавців. За виглядом, щоб більш-менш свіжі були, солодкі, питаюся, без кісточки. Я люблю і всім, і синові, і собі, чоловікові. Які на мене посміхаються. Сезон почався на мандарини, можна сказати, кожен тиждень. Звертати увагу на якість – це одна із умов безпечного споживання мандаринів. Адже цьогоріч 6 громадян вже зверталися до лікарів із скаргами. І діагноз отруєння цими цитрусовими підтвердився. В більшості випадків отруєння вони протікають з типовими симптомами. Тобто це блювання, це нездужання, це болі в черві, але вони ніколи не мають температури. Тобто для лікаря це вже є такий перший сигнал. Особливо обережним потрібно бути вагітним, а також мамам, які годують груддю. Але боятися цих цитрусових не варто. Вони не містять великої кількості нітратів порівняно з іншими фруктами чи ягодами. Варто тільки слідкувати за кількістю їх споживання. 100-150 грам на одне споживання. Я не кажу, що це все на добу,
це на одне споживання. Тобто, якщо, наприклад, людина поїла кашу, після того спожила фрукти, зокрема мандарини в цій кількості, то проблем не повинно бути і не буде. Якщо це наче серце або просто з якимись швидкими вуглеводами, наприклад, там з тістечком разом, то швидше за все на це відреагує шлунок. На сьогодні ціна мандарині у різних продавців не дуже відрізняється – від 25 до 28 гривень за кілограм. Але ближче до новорічних свят є вірогідність, що вартість цитрусових все-таки зросте. Ну і на сам кінець трішки про атмосферу вечірнього Мукачева з історичними мотивами. Наша знімальна група побувала на відкритій екскурсії. Такі пізнавальні прогулянки в місті над Латорицею проводять уже не вперше. І, як обіцяють організатори, не востаннє. Всі мукачевці та гості міста мали змогу відвідати відкриту екскурсію «Мукачево середньовічне». Відкрита, тобто безкоштовна екскурсія для всіх охочих збагатити свої знання про розвиток міста над Латорицею у середні віки, організована історичними реконструкторами, а саме представниками ордену Святого Миколая. Дата проведення була обрана не випадково. Річниця створення ордену Святого Миколая, організації, яку ми представляємо, тому ми вирішили зробити такий подарунок місту Мукачеву, провести для жителів відкриту екскурсію по середньовічному місту. У Мукачеві середньовіччя асоціюється замком Паланок. Однак мало хто знає, що в ті часи замок і місто розвивалися паралельно, і місто має свою не менш цікаву середньовічну історію. Перша грамота королеви Єлизавети, вона нам свідчить про право застосовувати печатку з зображенням покровителя святого Мартина для здійснення торгових операцій. Друга грамота, 1378 рік, вона була видана після жалоби госпітів міста Мукачева про те, що Кастелян втручається в місцеве судочинство. Неповторна атмосфера вечірнього міста доповнювалася середньовічною автентикою, смолоскипами, костюмами екскурсовода та деяких відвідувачів. До речі, середньовічному костюму і аксесуарам також була приділена увага. Я зараз одягнутий в типовий костюм середньовічного гордянина першої половини 15 століття. От ця верхній одяг називається пурпен. Він одягався або гордянами трохи більшого достатку. Те, що він зараз на мені, він зумовлений в тому числі і холодною порою року. Також на мені шерстяні шоси, чоловічі чулки, чоловічі панчохи, стандартний одяг того періоду. Ну і на ногах автентичне шкіряне взуття того часу. Головний убір називається «Тіролька». Звичайно, це походить від назви області в північній Італії. Ну і такі головні убори ми бачимо на середньовічних фресках. Тобто на основі саме цих малюнків, фресок, ми і реконструйовуємо їх. Відвідувачів, незважаючи на морозну погоду, прийшло немало. Анонс, який був поширений в мережі, дає розуміти те, що сьогодні буде досить така неординарна подія, як для Мукачева. Адже буде розповідь про середньовіччя цього, одного з найдавніших міст Закарпаття, і, власне, про бурхливий період, який тут був на Закарпатті, в Мукачеві, зокрема, тому сподіваюся, буде цікаво. Судячи з того, що вже люди переодягнені в костюми середньовічні, має бути багато людей, думаю, і буде цікаво. Організатори запевнили, що ця екскурсія не остання, а за анонсами радять слідкувати у соціальних мережах. А про що вже йтиме мова завтра у випуску інформаційної програми «Час» – дивіться. Децентралізація влади, переваги об'єднання, не розчищають дороги взимку, новорічні настрої, підготовка до свят. Ось такою була п'ятниця. Побачимося вже завтра у випуску інформаційної програми «Час». Бажаю вам гарного відпочинку на вихідні.